Зараз присутні міжрайонний прокурор Гарній Микола Васильович, апарат міської ради, доповідачі, Дяченко Аліна, маєш право знати, Забурський Роман Захаревич, Євген, маєш право знати, Гаркуша, Київщина, захист Київщини, підкоморний Ярослав Миколаївич, Київська обласна державна адміністрація. До присутніх у залі є зауваження? Немає. Шановні колеги, перед тим, як розпочати сесію, хотів би зазначити, що виборчий процес пройшов, прискіплива увага була прикута до 97-го округу. Нас відвідали дуже багато міжнародних спостерігачів, в тому числі посол США і депутати Європарламенту, керівники політичних партій. І хочу зазначити, що волевиявлення громадян відбулося. Були проблеми технічні в окружній виборчій комісії про передачу даних в Центральну виборчу комісію. Але об'єм інформації дуже великий. Я сьогодні з певністю можу сказати, що жодних порушень на дільничих виборчих комісіях, які б могли вплинути на результат виборів, не відбулося. Тому я кожного з вас вітаю закінчення виборчого процесу. Центральна виборча комісія оголосить переможця. Тому нам потрібно далі працювати на благо територіальної громади міста Броди. Підходить? Да. Тому є пропозиція порядок денний чергового засідання сесії прийняти за основу. Хто за, прошу голосувати. Хто проти, утримався, приймається одноголосно. Пропонується профільними комісіями та погоджуваною радою наступні зміни і пропозиції. Додатково включити питання про затвердження статусу гуртожитку по вулиці Шевченка 12А в місті Бровари змішаного типу, призначеного для проживання одиноких громадян в кімнатах двоїчного типу та сімей в кімнатах готельного типу. Шановні колеги, я на погоджувальній раді запропонував зняти це питання, і управління комунальної власності підготувало інший проєкт рішення, який щойно розглядався на засіданні комісії. Пропоную його включити. Називатися він буде так. Про внесення змін рішення Броварської міської ради від 26.03.2009 за номером 1062-59-09. Цей проєкт рішення пропоную включити до порядку денного. Нема заперечень? Хто за, прошу голосувати. Хто проти, утримався? Немає? Тримається одноголосно. Розглядаємо питання про включення, про схвалення програми створення фонду документації міста на 2011-2015 роки. Буде доповідати Біленко Віктор Вікторович, начальник архівного відділу. На погоджувальній раді на профільній комісії даний проєкт рішення розглядався, пропозиція включити до порядку денного. Нема заперечень? Хто за, прошу голосувати. Хто проти, утримався, приймається одноголосно. Розглядаємо питання про внесення, про включення питання про внесення змін до плану витрат грошових надходжень міського фонду охорони та раціональне використання природних ресурсів на 2012 рік. Буде доповідати Нагорна Тетяна Олександрівна. Є пропозиція включити до порядку денного. Хто за, прошу голосувати. Хто проти, утримався, приймається одноголосно. Розглядаємо питання про включення до порядку денного про внесення змін до програми запобігання та ліквідації наслідків підтоплення території міста Броварі на період 2012-2015 років, затвердження рішення Броварської міської ради від 26.07.2012 за номером 680-2206.
пропозиція включити до порядку денного. Хто за, прошу голосувати. Хто проти, утримався, приймається одноголосно. Розглядаємо питання про включення до порядку денного про надання дозволу КП «Служба замовника» на зняття з балансу цілісного майнового комплексу «Спорт». Пропозиція профільної комісії і погоджувальної ради включити до порядку денного. Нема заперечень? Хто за те, щоб включити до порядку денного, прошу голосувати. Хто проти, утримався, один утримався, рішення приймається. Пропозиція юридичного відділу зняти з розгляду додаткове шосте питання про розгляд подання Броварської міжрайонної прокуратури від 11.10.2012 року за номером 283.3, вихідний номер 12 про встановлення порушень вимог земельного законодавства та прийняття рішення пункту 11.4. Пропозиція профільного юридичного відділу не включати до проєкту денного. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто проти? Один проти. Утримався? Три. Утрималося. Рішення приймається. Про схвалення угоди про примирення сторін під час касаційного провадження. Пропозиція профільної комісії та погоджувальної ради включити до порядку денного. Хто за, прошу голосувати. Хто проти? Утримався? Двоє утрималось, рішення приймається. Двоє? Рішення приймається. Розглядаємо про включення питання про надання дозволу на проведення експертної грошової оцінки земельної ділянки для подальшого продажу у власність. Пропозиція профільної комісії підтримати даний проєкт рішення. Прошу внести до порядку денного. Хто проти? Утримався? Два утрималися. Розглядаємо. Три утрималися. Запишіть, будь ласка. Розглядаємо питання про включення до порядку денного про надання дозволу комунальному підприємству «Служба замовника» на списання житлового будинку по вулиці Кірова, 30. Пропозиція профільної комісії включити до порядку денного і розглянути даний проєкт рішення. Хто за, прошу голосувати. Хто проти? Утримався? Чотири. Чотири утрималися. Розглядаємо питання про включення до порядку денного про внесення змін до рішення Броварської міської ради від 21.07.2011 за номером 254-1006. Пропозиція підтримати включення даного питання. Хто за, прошу голосувати. Хто проти? Утримався? Утримався скільки? Три. Рішення приймається. Пропозиція наступна. Після п'ятого основного питання розглянути додаткове третє, четверте. Після четвертого основного питання розглянути п'яте додаткове, дев'яте додаткове, десяте додаткове і нове, яке нам роздали, за яке ми проголосували, про включення 11 додаткове. І після 10-го основного питання розглянути питання номер 8, додаткове, яке буде доповідати Майбер для Світлана Рамко. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто проти, утримався, тримається одноголосно. Є ще запитання, зауваження до порядку денного? Заперечення, будь ласка. На порядку денного. Восьме питання, сьоме і восьме питання, до яких йдуть доповнення. Я хочу зазначити, що оприлюднене по цьому питанню, оприлюднено всього 61, не оприлюднено 63. Загалом пропонується на розгляд поставити і 124 питання. Якщо ми зараз визначимо у відсотковому відношенні, це складає 51% із основної маси земельних питань і сьомого питання, яке виноситься на розгляд сесії. Фактично, було оприлюднено тільки 50% загальної маси зараз, які, питання, які будуть зараз розглядати. Ваша пропозиція по сьомому і восьмому питанню зняти його чи розглядаємо? Ми зараз розглядаємо порядок денний.
Ми ж не включаємо додаток до проєкту. Це при розгляді рішення ви, я так розумію, можете піднімати це питання. Добре, я підніму це питання. Нема питання. Можна ще? Будь ласка. Ще коментар, це не пропозиція, коментар. Це стосується також і додаткових питань, тому що згідно порядку денного ми отримали 7 питань, 6 було знято одне, а напередодні безпосередньо під... Напередодні самої сесії ми ще отримали 4 додаткових питань, що ви... Зрозуміло, ми не можемо приймати рішення, навіть не ознайомилися з цими питаннями. Прохання подавати вчасно. На комісії всі питання розглянули? Всі. Да. Шановні колеги, ну ті питання, які виникли, я ще раз говорю, сьогодні по гуртожитку ми на Погоджувальній раді це питання вирішили зняти і підготувало управління комунальної власності, там вносяться зміни і визначається не статус гуртожитку, а тип гуртожитку. По-друге, питання по Кірова 30, при розгляді питання я все поясню. При внесенні змін до рішення Броварської міської ради від 21.07.2011, воно також сьогодні потребує його розгляду. Тому я не бачу в цьому ніяких проблем. Тим паче, що комісія і Погоджувальна рада розглянула ці питання. Є ще запитання до порядку денного. Запитань, заперечень немає. Ставлю на голосування з змінами проголосованими зміняти порядок денний в цілому. Прошу голосувати. Хто за? Хто за? Хто проти? Утримався? Приймається одноголосно. Розглядаємо питання про приватизацію житлових приміщень гуртожитку. Буде доповідати Данілу Тетяна Іванівна, начальник управління комунальної власності. Шановні депутати, шановні присутні. Проєкт зазначеного рішення підготовлено на підставі на виконання закону України про забезпечення реалізації житлових прав мешканців гуртожитку. Пропонується задовольнити прохання наймачів щодо приватизації житлових приміщень гуртожитків, в яких вони мешкають, і передати вказані житлові приміщення в приватну власність мешканцям по вулиці Київській 298, Бровенка 65, в яких вони мешкають, згідно додатку до зазначеного рішення. Є пропозиція даний проєкт рішення підтримати за основу. Прошу голосувати. Хто проти? Утримався. Тримається одноголосно. Є запитання по даному проєкту рішення? Запитань немає. Ставлю на голосування даний проєкт рішення. Прошу голосувати. Хто проти? Утримався. Тримається одноголосно. Розглядаємо питання про надання дозволу на списання комунального майна територіальної громади міста Бровенка. Проєкт рішення підготовлено на підставі звернення балансоутримувача зазначеного майна. Пропонується надати дозвіл на списання комунального майна територіальної громади міста Бровари, що перебуває на балансі комунального підприємства Бровари Тепловодоенергія згідно з додатком 1 та управління освіти Броварської міської ради, що зазначено додатку до 2 до даного рішення. Є пропозиція даний проєкт рішення підтримати за основу. Прошу голосувати. Хто проти? Утримався? Приймається одноголосно. Є запитання, заперечення? Запитань, заперечень немає. Ставлю на голосування даний проєкт рішення в цілому. Прошу голосувати. Хто проти? Утримався? Приймається одноголосно. Розглядаємо наступне питання про визначення статусу гуртожитку. Проєкт зазначеного рішення також спрямований на виконання закону України про забезпечення реалізації житлових прав мешканців гуртожитку. Мова йде про гуртожитки, що були на балансі власності, згідно рішень Броварської міської ради, прийняті в комунальну власність, затвердження акти приймання передачі. Рішення пропонується визначити статус гуртожитки, що перебувають у власності територіальної громади міста Бровари, на сьогоднішній день на балансі комунального підприємства служба замовника, по бульвару Незалежності 16Б та 16В, залишити цілісні майнові комплекси зазначені у статусі гуртожитків та дозволити приватизацію житлових і нежитлових приміщень зазначених мешканцями. Є пропозиція даний проєкт рішення підтримати за основу. Прошу голосувати. Хто проти? Утримався? Приймається одноголосно. Є зауваження? Зауважень, заперечень немає. Ставлю на голосування даний проєкт рішення в цілому. Прошу голосувати.
Хто проти? Утримався? Приймається одноголосно. Розглядаємо питання про надання дозволу на передачу технічних паспортів автомобільних доріг та вулиць міста Броварів. Проєкт рішення підготовлено на підставі листа виконкому Броварської міської ради. Пропонується надати дозвіл на передачу з балансу виконавчого комітету Броварської міської ради на баланс управління житлово-комунального господарства технічних паспортів автомобільних доріг по вулиці Боженко, Горького, Віталій Святослав. Є пропозиція даний проєкт рішення підтримати за основу. Прошу голосувати. Хто проти? Утримався? Тримається одноголосно. Є заперечення, зауваження до проєкту рішення? Комунальна комісія просить підтримати. Хто за те, щоб підтримати даний проєкт рішення в цілому, прошу голосувати. Хто проти? Утримався? Приймається одноголосно. Розглядаємо питання про надання дозволу комунальному підприємству служба замовника на зняття з балансу цілісного майнового комплексу спорту. Проєкт зазначеного рішення підготовлено на підставі листа комунального підприємства служба замовника та службової записки юридичного відділу виконкому. Пропонується надати комунальному підприємству служба замовника на зняття з балансу цілісного майнового комплексу спорту, що складається з будівлі готелю спорту та ресторану спорту, та знаходиться у вулиці Гагаріна 28 у зв'язку з набуттям товариства з обмеженою відповідальністю розважальний центр спорту права власності на вказані об'єкти. Є пропозиція даний проєкт рішення підтримати за основу. Прошу голосувати. За основу. Хто проти? Один проти. Утримався? Три. Три утрималися. Рішення приймається. Будь ласка, які є запитання? Запитань, заперечень немає. Ставлю даний проєкт рішення в цілому на голосування. Хто за? Хто проти? Три. Три проти. Утримався? Один утримався. Рішення приймається. Розглядаємо питання про надання дозволу комунального підприємства служба замовника на списання житлового будинку по вулиці Кірова 30. Проєкт рішення підготовлено на підставі листа комунального підприємства служба замовника. Пропонується надати дозвіл комунального підприємства служба замовника на списання житлового будинку, що знаходиться в місті Бровари по вулиці Кірова 30. Керівнику служба замовників Дубравська Булава Стоворник змінює складі основних засобів. Є пропозиція даний проєкт рішення прийняти за основу. Прошу голосувати. Хто проти? Утримався? Три утрималися. Два утрималися? Три утрималися. Рішення за основу приймається. Шановні колеги, дана територія. Дана територія йде під реконструкцію. Це житловий будинок, кому більше, а то й не так. Це зрозуміло. Було запитання у колег, і я пояснюю. В зв'язку з тим, що даний будинок стоїть на балансі КП «Служба замовника» в вартості 259 980 гривень. Квартири в даному будинку були всі приватизовані і були в приватній власності. Всі мешканці будинку вулиці Кірова 30 отримали житло в новозбудованому будинку з здійсненим ремонтом і з перевезеннями меблів, які в них були. Тому всі акти права власності вже скасовані, і даний будинок іде під знесення. Тому його потрібно зняти з житлового як застаріли житловий будинок, будь ласка. Я депутат по цьому округу, знаю, це будинок Кірова 30, і це з однієї сторони добре про те, що ви кажете, що у людей є можливість переїхати із цього будинка, тому що в цьому будівництві не було передбачено ні фундамент, нічого іншого. Але питання в іншому, що це питання про можливість переїзду людей. Ще було питання, це обговорювалося багато місяців тому назад. Тому я буду голосувати «утримались», як «утримався» за це питання, оскільки воно внесено до порядку денного не згідно діючого регламенту Броварської міської ради. Шановний депутат, тут питання не йде про переїзд громадян. Громадяни вже переселилися
отримали нове право власності. Про списання. Сьогодні йде питання про списання. Перед тим, як зруйнувати дане приміщення, його потрібно списати. Призначається відповідальна комісія, яка безпосередньо визначає про те, що ви сказали, що фундамент там здійснений, навіть не, не ленточний, а там фундамент по документації йде технічно. Дійсно знаходиться в аварійному стані. Це потрібно обстежити і знищити обстеження і зняття цього будинку з балансу комунального підприємства. Якщо будинок завтра знесуть, то вибачте мені, про яке обстеження комісійно ми можемо говорити. Олександр Михайлович хоче додати. Михайло, будь ласка, підтримуємо. Дякую. Є пропозиція дати проєкт рішення підтримати в цілому. Хто за, прошу голосувати. Хто проти, утримався. Два утрималися, три утрималися. Розглядаємо питання про внесення змін до рішення Броварської міської ради від 21.07.2011 за номером 254-10-06. Будь ласка. Проєкт зазначеного рішення підготовлено в зв'язку з тим, що було прийнято рішення Броварської міської ради 21.07.2011 року, в якому зазначено про те, що будоване житлове приміщення по вулиці Красовського 8Б передати на баланс головного управління статистики у Київській області. На сьогоднішній день пункт зазначеного рішення не виконано, приміщення не перебуває на балансі управління статистики. У зв'язку з тим, про передачу зазначеного приміщення на баланс головного управління статистики пропонуємо скасувати. І рішення, які пропонуються до розгляду, пропонується скасувати пункт 2 і 3 рішення, яким передбачається передача цього приміщення на баланс управління статистики. Передати його на баланс своєї зони. Хто за те, щоб підтримати даний проєкт рішення за основу, прошу голосувати. Хто проти, утримався. Один утримався, рішення приймається. Профільної комісії є зауваження? Нема зауваження. Зауважень немає. Ставлю, є запитання? Немає. Ставлю на голосування даний проєкт рішення в цілому. Прошу голосувати. Хто проти? Утримався? Один. Один утримався, рішення приймається. Додаткове 11-те про внесення змін до рішення Броварської міської ради від 26.03.2009 за номером 1062-59.03. Проєкт зазначеного рішення підготовлено як усе усунення допущеної помилки при підготовці програми передачі гуртожитків у власній територіальній громаді міста Бровари, в якому зазначено, що гуртожиток вулиця Шевченка 12А є сімейним. Справа в тому, що рішення виконавчого комітету від 19.1988 року було зазначено, що в гуртожитку для проживання одиноких працівників лікарні дозволено виділити окремий під'їзд для проживання сім'ї. Тому пропонується внести зміни до програми, додаток, зазначивши, що те, що гуртожиток змішаного типу. Є пропозиція даний проєкт рішення підтримати за основу. Хто проти? Утримався? Приймається одноголосно. Шановні колеги, є у вас рішення, проєкт рішення. Пропоную до даного проєкту рішення включити пункт 2. Надати повноваження адміністрації лікарні по здійсненню оперативного управління гуртожитком, володіння, користування та розпорядження в межах, визначеним статутом, правом видачі ордерів на кімнати та на ліжко місця відповідно до вимог Житлового кодексу України. Пропоную включити пунктом 2 до даного рішення. Нема заперечень? Будь ласка. Є заперечення щодо повноважень. По-перше, по-друге, щодо там вноситься не тільки, що це змішано, але в цій програмі було зазначено, що це передається спільна сумісна власність територіальної громади міста Бровари та територіальної громади сіл та селищ Броварського району. В програмі було тільки зазначено, що місто Бровари. Там нічого не вноситься. Воно рахується як спільна сумісна власність.
Мені просто це питання і хочу зачувати, тому що в вашій програмі написано, що територіальна громада міста Бровари. Тому ви вносите не тільки зміну в змішану, там де написано змішано. Так, і першу, і другу колонку таку. Перше, друге. І стосовно з голосу доповнення, що управління оперативне Бровської, я не рахую. Якщо так, це справа видачі ордерів. Справа в тому, що вони підпадають під програму приватизації житла. І вони цей будинок і цей вже гуртожиток не раз виступав щодо визначення їхнього статусу і надання можливості приватизувати приміщення. Зараз другим пунктом вносить якийсь незрозумілий пункт щодо надання можливості оперативно реагувати, тобто оперативно розпорядження і видачі ордерів. Це і так було в статуті. Тетяна, це зазначено в статуті. Він і так в статуті Бровської районної лікарні, але не в нашому. Що? Але не в нашому статуті. У нас тут вже немає. До чого тут Бровська районна? Я ж говорю, у нас немає. До чого тут Бровська районна лікарня, яка має право давати ордери? Ордери на що? На право вселення чи на право власності? Що? Що ви маєте на увазі? Ордери не даються на право власності. Це по-перше, шановний депутат. Значить, в статуті центральної районної лікарні зазначено про те, що центральна районна лікарня має в собі управління поліклінікою, приміщеннями центральної районної лікарні та гуртожитком, повноваження якої вважається за те, що вони мають в своєму управлінні гуртожиток, який знаходиться на вулиці Шевченка. В управлінні Бровської районної лікарні воно не повинно знаходитися. Воно повинно знаходитися в управлінні мешканців цього гуртожитку. Воно є зазначено в статуті. Це перше. По-друге, шановні колеги, хвилинку увагу. У 88-му році рішенням виконавчого комітету було внесено зміни до типу гуртожитків. Цей гуртожиток був для працівників медичних працівників одиноків. Тобто це видавалися ордери на лише місця. Сьогодні ми, приймаючи програму, внесли зміну раніше програму, яку ми зараз вносимо. Раніше було сімейного типу. Але багато лікарів, молодих фахівців, а це всього-навсього 46 чоловік, які проживають на ліжко-місцях, і сьогодні люди, які прописані в гуртожитку за рішенням суду, хочуть виселити цих лікарів, які проживають на ліжко-місцях. Нам потрібно повернути те рішення, яке було 88-го року, про те, що тип є змішаний і ліжко-місця, і є можливість проживати сімейно. Сьогодні ми не визначаємо статус гуртожитку. І сьогодні ми не говоримо про видачу ордерів на право власності. Право власності видається органом БТІ, вноситься в програму реєстру державного. А ордер видається на право проживання і вселення людини, яка заключає договір оренди з тим самим центральним районом. Якщо ви дещо забули, то я вам нагадаю, вже неодноразово мешканці зверталися з пропозиції, з вимогою до міської ради про приватизацію житлових кімнат. Я пам'ятаю. Так я вам нагадую статтю 4 закону України про забезпечення реалізації житлових прав мешканців гуртожитків, де громадяни мають право на приватизацію житлових приміщень у гуртожитках, які перебувають у власності територіальних громад, і можуть бути приватизовані відповідно до закону. А чому була інша пропозиція? Звернутися до районної ради. До районної ради вивести або з спільної сумісної власності, або у власність району, або у власність міста. І тоді розпочати приватизацію. А ті кімнати, в яких проживають по ліжко-місцям, закріпити за центральною районною лікарнею. Сьогодні я своїх слів не порушую. Виносячи дане рішення, до речі, я був противником винести рішення, яке було в старій редакції, додатково перше. Там, де другим пунктом залишити гуртожиток медпрацівників на балансі Бровської центральної районної лікарні в якості житлового фонду для забезпечення медпрацівників тимчасовим житлом, проти цього пункту я був виступав і буду виступати.
Тому що по одній простій причині, крім медиків, там ще живуть люди, які працюють у нас в управлінні освіти, працюють в інших інстанціях, які не являються медпрацівниками. Але вони мають право на приватизацію житлового фонду саме цього гуртожитку. Але після визначення статусу, а в зв'язку з тим, що у нас є цей статус взагалі гуртожиток спільної, сумісної власності, то ми не можемо одноосібно визначати статус даного гуртожитку. Він зараз не спільної сумісної власності. Згідно програми, він у нього належить до програми комунальної власності міста Шумиру. В державному реєстрі вся власність центральної районної лікарні являється спільною сумісною власністю. Всі приміщення, які є у користування лікарні, вони являються спільною сумісною власністю. Я вам нагадую, що конституційне право на приватизацію права, як люди, громадяни, які проживають більше 5 років, мають право на приватизацію. Ваша пропозиція? Зняти взагалі з них голосування. Хорошо. Я вніс правку другу, включити другим пунктом. Наголошую ще раз, надати повноваження. Я просто раніше наголосив, тому ставлю на голосування свою пропозицію, потім вашу. Надати повноваження адміністрації лікарні щодо здійснення оперативного управління гуртожитком, володіння користування правопорушення в межах визначених статутом з правом видачі ордерів на кімнати та на ліжко місця відповідно до вимог житлового кодексу України. Включити даний пункт другим до даного рішення. Пункт другий буде третім. Хто за, прошу голосувати. Хто проти? Утримався. Один утримався. Два утримався. Ставлю на голосування пропозицію депутата не розглядати взагалі даний проєкт рішення, не затверджувати в цілому. Хто за, прошу голосувати. Два. Хто проти? Хто проти? Підніміть, будь ласка, шановні колеги. 31. Утримався. 2. 3. Щось не сходить. 3 годи. 4. Сколько? 4 утримався. Рішення не приймається. Будь ласка, апарат Ради, скільки проголосувало за, скільки проти, за пропозицію депутата Сімонова? Два за, утрималось 4, в залі присутні з міським головою 35. Хто за те, щоб дати проєкт рішення підтримати в цілому, прошу голосувати. Я покажу, що... Утримався. Проти. Ще хто проти? Один? Хтось не голосував. Апарат Ради, будь ласка, ви будете рахувати або ми будемо переголосовувати. Хто за те, щоб даний проєкт рішення підтримати в цілому? Прошу голосувати. Проголосуємо. В цілому, хто в цілому залишив? Проти. Один. Один. Утримався. Три. Раз, два, три.
Три. Де не голосував? Розглядаємо питання про внесення змін до міської програми утримання та розвитку об'єктів житлово-комунального господарства на 2011-2015 роки, затвердженої рішенням Приморської міської ради від 3.02.2011 за номером 127-06-06. Буде доповідати Горна Тетяна Олександрівна, виконуюча обов'язки начальника управління житлово-комунального господарства. Виноситься проект про рішення про зміну до міської програми утримання та розвитку об'єктів житлово-комунального господарства на 2011-2015 роки. Проект рішення розглядався на комісії з питань соціально-економічного та культурного розвитку, бюджету, фінансів, ІЦІ та постійною комісією з питань комунальної власності і приватизації. В міській програмі заходи, цільового, які фінансуються цільового фонду. Тетяна, хвилинку. Є пропозиція даний проект рішення підтримати за основу. Прошу голосувати. Хто проти? Утримався? Тримається одноголосно. Є запитання, зауваження до проекту рішення? До доповідача. Запитань, зауважень немає. Ставлю на голосування в цілому. Хто за те, щоб підтримати даний проект рішення в цілому, прошу голосувати. Хто проти? Утримався? Тримається одноголосно. Розглядаємо питання про внесення змін до плану витрат грошових надходжень до міського фонду охорони та раціональне використання природних ресурсів на 2012 рік. Проєкт рішення про внесення змін до плану витрат грошових надходжень до міського фонду охорони та раціональне використання природних ресурсів на 2012 рік. Та слідуючий проєкт рішення зміни до програми ліквідації наслідків підтоплення 1 доповнення. Є пропозиція даний проєкт рішення підтримати за основу. Прошу голосувати за основу. Хто проти? Проти. Утримався. Приймає. За основу приймається одноголосно. Пропонується на комісії замість геологічних. Технічна помилка. Геологічні. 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 Тут десь правда, так? Хто за те, щоб підтримати даний проєкт рішення в цілому, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримався? Тримається одноголосно. Розглядаємо питання про внесення змін до програми ліквідації наслідків підтоплення території міста Броварина на 2012-2015 років, затвердженого рішенням Приморської міської ради від 26.07.2012 за номером 680-2206. На жаль, ми не можемо віддати два питання і проголосувати цілого. До програми ліквідація наслідків підтоплення території міста Броварина на період 2012-2015 років до розділу першого ліквідація наслідків підтоплення до переліку завдань та заходів програми додається пункт 3 інженерного. Шановні колеги, є пропозиція даний проєкт підтримати за основу. Прошу голосувати. За основу. Хто проти? Утримався? Тримається одноголосно. Пропоную в пункт 1 додати пункт 3 інженерно-геологічні. І в пункт 3 також додати інженерно-геологічні вишукування для предпроєктних проробок. Хто за те, щоб внести дані зміни до даного проєкту рішення, прошу голосувати. Хто проти? Утримався? Приймається одноголосно. Будь ласка, питання. Питання Хрівна треба розглядати. По суті, є?
та по вулиці Маяковського з метою, щоб не розбили дорогу. Тому вулиця Дорошенця, вона йде від вулиці Погунського, вона повинна бути прямою. Там є канала, вони її засипять, і тоді водій буде прогрівати. Ми ось будемо топити. Або зробити там інженерний... Давайте ви підійдете під сесії разом зі мною до опитки, де я не буду всім і все розкаже, що там відбувається. Нічого там ніхто засипати не буде. Там взагалі сьогодні йде розчищення мешканців, які проживають на даних вулицях, вони засипали ті канали, які йшли, і якими цими каналами проходила вода. Було воду інкредит. І сьогодні вони засипані. Звичайно, ця вода стоїть. А це розчищення. Є пропозиція даний проєкт рішення підтримати в цілому. Хто за, прошу голосувати. Хто проти, утримався. Приймається одноголосно. Дякую. Розглядаємо питання про внесення змін до рішення Броварської міської ради від 29.12.2009 за номером 1363-7705 про затвердження нової редакції положення структури міського центру соціальної реабілітації дітей-інвалідів Броварської міської ради. Будь ласка, буде доповідати Петренко Алла Іванівна, начальник управління праці та соціального захисту населення. Будь ласка. Сьогодні в центрі соціальної реабілітації дітей-інвалідів отримують послуги 102 дитини-інвалідів. На жаль, кількість таких дітей, які потребують реабілітаційних послуг, ще зростає. Для того, щоб вирішити цю проблему, можна організувати роботу центру у дві зміни. Для цього необхідно вести 11,5 додаткових штатних одиниць. Це будуть логопеди, вчителі, реабілітологи, соціальна реабілітація, фізична реабілітація, масажисти, дефектологи. І можна буде охопити всіх дітей, які потребують таких реабілітаційних послуг. Прошу підтримати на рішення. Я пропоную даний проєкт рішення підтримати за основу. Прошу голосувати. Хто проти? Утримався? Тримається одноголосно. Є запитання до доповідача, до проєкту рішення? Запитань до уваги немає, ставлю на голосування даний проєкт рішення в цілому. Прошу голосувати. Хто проти? Утримався? Рішення приймається одноголосно. Розглядаємо питання про припинення права користування земельними ділянками, затвердження технічної документації землеустрою щодо передачі користування земельних ділянок, надання дозволів на складання технічної документації проєктів землеустрою по оформленню права користування земельними ділянками, поновлення договорів оренди, внесення змін до рішення Броварської міської ради. Буде доповідати Майбора Світлана Антонівна, виконуючи обов'язки начальника земельного відділу. Будь ласка, Світлана. Шановний Ігор Васильович, шановні депутати та присутні. Зазначений проєкт рішення складається з двох частин – основного і доповненого. Зазначить, і доповнені, і проєкт рішення розглядали на засіданні. Ми сьогодні зараз розглядаємо основне рішення. Є пропозиція проголосувати за основу і перейти до розгляду по суті питання. Хто за те, щоб даний проєкт рішення підтримати за основу, прошу голосувати. Хто проти? Один проти. Утримався? Два утрималися. Рішення приймається за основу. Світлана, до основного проєкту рішення є зауваження? Так, да, до основного проєкту рішення є. Будь ласка, наголосіть. Були технічні правки, і я їх зараз наголошу. Технічні правки і зауваження були висловлені на засіданні профільної депутатської комісії, де розглядався зазначений проєкт рішення. По пункту 7 була пропозиція замість слов «розробку проєкту землеустрою» замініть словами «виготовлення технічної документації». Є пропозиція підтримати дану правку профільної комісії. Нема заперечення? Хто за, прошу голосувати. Хто проти? Два. Утримався? Два. Два. Рішення приймається правка. Будь ласка. Надалі, пункт 9.3. Була пропозиція після слів від 09.08.2007 року читати на земельну
ділянку площею 0,1339 га, з них 0,0278 га землі обмеженого використання, інженерний коридор мереж комунікацій, для обслуговування нежитлового приміщення землі комерційного використання по вулиці Лісовій 6Б терміном до 1.11.2017 року. Зазначена правка була пов'язана з доповненням до проєкту рішення, де підприємство написало заяву про припинення права користування за добровільною відмовою від земельної ділянки 0.12.01. Є пропозиція дану правку внести в пункт 9.3. Нема заперечення? Хто за, прошу голосувати. Хто проти? Один проти. Утримався? Три утримувалися. Будь ласка. Також була пропозиція виключити пункт 14 зазначеного проєкту рішення. Ця правка пов'язана з тим, що за той час, коли після опублікування зазначеного проєкту рішення, нам принесли технічну документацію уже на затвердження, і тому вона була подана в доповнення до проєкту рішення. Є пропозиція зняти пункт 14. Нема заперечень? Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто проти? Утримався? Чотири утрималися, рішення приймається. Будь ласка, ще які правки? Далі доповнення до проєкту рішення також були вказані. Чекайте, в основному проєкту рішення нема. Є запитання по основному? Будь ласка. Пункт 7 основного питання, де ми розглядаємо, надаємо дозвіл на товариство на виготовлення технічної документації щодо зміни цільового призначення, функціонального призначення для мене ділянки. Це товариство «Вояж». Я хочу зазначити, в відповідності до статті 20 земельного кодексу, зміни цільового призначення земель, які перебувають у власності громадян, і затверджена постановою Кабінету міністрів від 11 квітня 2012 року, за зміною функціонального призначення може звернутися лише власник земельної ділянки. Оскільки ТОВ «Вояж» не є власником земельної ділянки, то він не має права звертатися за зміною функціонального призначення. Це перше. Друге. Згідно договору оренди, який був затверджений у 2006 році і продовжений в 2011 році, це були землі комерційного використання. Згідно генерального плану міста, це землі житлової та громадської забудови. Тобто фактично це зараз ми надаємо їм дозвіл на виготовлення технічної документації функціональне призначення земельної ділянки, яке вже відповідає генеральному плану. Але в самому договорі оренди було зазначено, що згідно довідки Броварського виконкому, це землі комерційного використання. Тому я наголошую на цьому важливо і уважно звернути увагу. Якщо вони змінюються, якщо змінюється функціональне призначення земельної ділянки, то воно залишається в тому, що повинні переробити договір оренди. Там, де буде вказано в договорі оренди, що це функціональне призначення житлової громадської забудови. А у них написано комерційного використання. Тобто, фактично, вони повинні зараз піти на аукціон, де повинні укласти новий договір з новими вимогами, де буде зазначено це друге. І третє, на даній земельній ділянці вже стоїть будинок. Дев'ятиповерховий. Спочатку надавалося для комерційного використання п'ятиповерхова будівля для обслуговування салону «Вояж». Потім змінили на дев'ятиповерхівку, пройшли нібито проєкт місцевої зміни. Зняти з голосування дане питання. Є інші пропозиції? Має ставлю на голосування. Хто за те, щоб зняти пункт 7? Прошу голосувати. Хто проти? Три за те, щоб зняти. Хто проти?
Утримався. Рішення не приймається. У мене питання по сьомому проєкту рішення. Наступне, це пункти 4, пункт 11. Ми знову повертаємося до особистих церкових кредитів, де знову йде посилання на наказ Міністерства регіонбуду номер 244/1.10.2011 року. Але знову наголошуємо про те, що цим наказом регулюється не процес надання земельної ділянки, а сам факт, сам процес встановлення малих архітектурних форм і тимчасових споруд. Тим паче, що саме поняття як земельний сервітут, він передбачає можливість вільного доступу до земельних ділянок. Якщо на цій земельній ділянці стоїть якийсь сам авто, зрозуміло, що власник земельної ділянки, а власником виступає територіальна громада, не може скористатися своїм правом вільного доступу до земельних ділянок. Тим паче, що якщо ми розглядаємо земельний кодекс, то згідно статті 102 частини 2 пункту Б написано, що дія сервітуту може бути припинена, коли встановлення земельного сервітуту унеможливе використання земельних ділянок. Тобто, про що я зараз і сказав. Пропозиція пункт 4, пункт 11 цьомого питання зняти з голосування. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Три. Хто проти? Утримався. Три утримався. Рішення не приймається. Будь ласка, які ще є зауваження до основного? Будь ласка. Є зауваження стосовно 17-го, може це технічна помилка. 17. З мотивів суспільної необхідності вилучити та зарахувати до земельної споряди частини земельної ділянки, що перебуває в постійному користуванні товариства земельної відповідальності нива для обслуговування торговельних майданчиків, полтиків. Я знаю, що мені розповіли, що це для підстанції, для обслуговування, але фактично ми читаємо, з мотивів суспільної необхідності вилучити. Для чого? Для обслуговування торговельного майданчика полтиків. Якщо так, то треба написати для будівництва та обслуговування підстанції, а не для обслуговування торговельного майданчика. Вона перебуває в користуванні. Тоді просто абсолютно нічого. Тоді треба додати з мотивів, з яких мотивів. Десь тут треба вставити цілі для будівництва та обслуговування підстанції. Будівництво та обслуговування тягової підстанції суспільної необхідності вилучити та зарахувати. Хто за дану правку до пункту 17, прошу голосувати. Хто проти? Утримався. Рішення приймається одноголосно. Які ще є правки? Питання. Пункт 10.6 і 10.7, котрі стосуються продовження терміну укладання та проведення державної реєстрації договорів оренди. Пункт 10.6 і 10.7 стосуються споживчого товариства «Альянс-5». Ці дві зазначені земельні ділянки були ще цьому товариству надані 21.07.2011 року. Майже за півтора роки «Альянс-5» не встиг зареєструвати. Тобто якось сумнів наводить бажання «Альянс-5» проводити дійсно сам факт державної реєстрації договорів. Тим паче, що ми вже три рази, Правоська міська рада, ми три рази продовжували цей термін. Дата 20.10.11 рік, 29.12.2011 рік і в 2012 році було 16 лютого. Далі, стосується пункту 7. Пункт 10.11. Товариство Меркурій. Товариство Меркурій взяло в оренду 3,8 гектара по вулиці Семененка Заборна. Хоча договір оренди було поновлено ще 9 червня 2011 року. І протягом півтори року знову це підприємство, як і «Альянс-5», не проводить державну реєстрацію договорів оренди. Тим паче, що
Хочу звернути вашу увагу, що згідно рішення Приморської міської ради від 15.09.2011 року на підставі добровільної відмови Меркурієм було припинено право користування 10 соток. Тобто ми бачимо реальну схему, коли Меркурій там фактично застолбив цю земельну ділянку, будує будинки, продає ці будинки фізичним особам, і фізична особа як власник цього нового побудовного житлового будинка використовує своє право на приватизацію, приватизує безкоштовно 10 соток. Тому пропозиція ці три питання зняти з голосування. І до цього я хочу додати по 7 пункту, пункт 13.1, ТОПа людей. Також земельна ділянка була поновлена, договір оренди на земельну ділянку було поновлено у 16 лютого 2012 року. Термін був продовжений до 7.06.2012 року, потім до 15.09.2012 року. Тобто ми постійно зазначеним підприємством продовжуємо укладання договорів оренди і проведення державної реєстрації. Ставлю на голосування ці пропозиція пункт 10.6.10. Регламент Добровольської міської ради головуючий ставить на голосування. Будете головувати, будете ставити на голосування. Пропозиція пункт 10.6, 10.7, 10.11 і 13.1 зняти за голосування. Хочу Меркурій. Фактично відбувається легалізація продажу земельної ділянки. 10 соток побудували, власник викупив, за 10 соток розрахувався плюс за будинок. І то Меркурій відмовляється за 10 соток. Все. Така легальна схема придбання земельної ділянки, використання свого безкоштовного право на приватизацію земельних ділянок. Люди, які сьогодні там побудувалися, вони з задоволенням зробили все можливе для того, щоб ми дійсно припинили договір оренди. Це перше. Друге, там вже декілька земельних ділянок. Ви ж не забувайте про те, що є земельні ділянки там, де побудовані, а де не побудовані ще жилі будинки, не добудовані. І по-третє, вони сьогодні являються також заложниками тої ситуації, тому що в них є договір з ДБК «Меркурій» про інвестування в дану територію. Тому про продаж земельних ділянок там не йдеться мова, там йдеться мова зовсім про інше. Продаж будинку там не йдеться мова. Що прокоментувати? Разом з вами. Альянс 5 я прокоментую, просто там дійсно складна ситуація, тому що підприємство знаходиться у вулиці Красовського і проєктом Великої кільцевої дороги можливо проведення реконструкції, розв'язка може бути. Тому у них дійсно складна ситуація, вони не могли взяти висновок погодження в Укравтодорі, тому що Укравтодор мав погодити, проєктанти мали погодити цю лінію проходження великої окружної дороги, якщо вони не попадають, то договір заключається. Є це погодження, на сьогоднішній день ми, я думаю, договір вже підписаний і пройде державна реєстрація. І навіть якщо ви звернули увагу, ми на свій відправку внесені зміни рішення, ми ділили зміни на 9 на 2 частинки, щоб у них якимось чином вирішилось надалі питання. Що стосується ТОВ «Алютех», я можу сказати з уверенністю, що вони в ближайшее время укладуть договор, тому що вони по случайності не попали на ту сесію, прийшли тоді, коли вже було сформовано. Тобто люди дійсно готові укладати договор нотаріально. І я думаю, що на наступну сесію їх точно не буде. Я ставлю на голосування. Почекайте. Я ставлю на голосування пропозицію депутата зняти дані пункти, які він наголосив. Хто за те, щоб зняти ці пункти з розгляду, прошу вас. 1, 2, 3, 4. Хто проти? Утримався. 1, 2. Дозвольте репліку. Будь ласка. Наголосити про те, що товариство «Алютех» – це білоруська компанія, досить потужна, яка має обсяг продажів річні більше, ніж 500 мільйонів доларів на рік.
І це є один із, одна із філій цього підприємства Броура. Тому вони абсолютно можуть собі дозволити. Це філія, один. Вони перереєструвалися в місто Броури і АЛЮТЕК теж. Я по факту кажу. Тобто я розумію, що це юридична особа, яка зареєстрована в Броурах, так і інше. Але вони мають можливість платити орендну плату. Тому хотілося б, щоб це було скоріше, ми і місто отримували гроші. Вони сплачують орендну плату. Вони не припиняють. При реєстрації вони сплачують. І сплачують понад мільйона гривень в рік. Це велика орендна плата. Будь ласка. Я ще раз кажу, я вже на протязі двох років чую одне те ж саме формулювання. Ми продовжуємо, вже півтора року Меркурію продовжуємо договір оренди. То автодор не затвердує, то у них криза, то ще якась причина, то ну, 10 причин, то вони хворіють, то ще щось. Назвіть мені законну підставу, що вони повинні зробити. Вони повинні це зробити, повинні. Назвіть мені хоча б одну законну підставу, що їм надає дозвіл і можливість ці договори перереєстровувати. На якій підставі? От і все. Жодної внятної, нормальної юридичної причини я не почув. Півтора року продовжує, якийсь там автодор щось, ви говорите, щось зовсім. Знаєш, це наче сидять тут купа людей, які взагалі нічого не розуміють, для чого це робиться і з якою метою. Це називається окозамилювання. Так давайте, почали не пропозицію. Щось знімати, давай сроки конкретно, що от, якщо не... Меркурій, дамо їм на три місяці, не продовжили, значить все, роздорно довго. Півтора року вже ми продовжуємо, Куриже, знімати смисла нема. Давайте тоді, конкретно срок, не продовжили. Там їм визначений термін, але виходить так, власник купує будинок, Меркурій відмовляється від 10 соток, вже є власник цього будинку, він має право на безкоштовну приватизацію земельної ділянки. А він будинок купляє не за ринковою вартістю, а за збільшення ринкової вартості плюс земельної ділянки. Звернути увагу на те, що попередніх рішення сесії, дійсно, у нас на Меркурії було по 5, по 6 їх земельних ділянок. На сьогоднішній день вони всі земельні ділянки, всі договори оренди вже зареєстрували. Осталось только эта земельная делянка, действительно проблемна, потому что мы вылучали частинки за их добровольную відмову и вносили зміни відносно площі. Це потребувало теж часу. Визначить новий кадастровий номер на нову сформовану земельну ділянку. Це теж час, тому вони і затримували. Півтора року час, так? Да? І постійно відмовляються, по вкладнику відмовляються, а півтора року вони не можуть зареєструватися. Це індивідуальна житлова садибна забудова. Земельна ділянка стосується цього договору оренди. І на сьогоднішній день там майже всі земельні ділянки збудовані вже, є будинки. Та вони брали під будівництво котеджного містечка, вони не брали під багатоповерхівку. Що там затверджували? У автодора що затверджували? Дорога там невідома. Перепута, автобадьянська дорога. Шановні колеги, до основного проєкту рішення є зауваження? Немає. До основного проєкту рішень зауважень немає. Є доповнення до цього питання, комісія пропонує до проєкту рішення. Ставлю на голосування про включення доповненого цього рішення. Хто за, прошу голосувати. Хто проти? Три проти. Утримався. Три. Будь ласка, до доповнення є зауваження? Питання є. Питання по доповненню, що стосується Геркулес і ТОВ «Перія Україна». Це 18-13. Ми розглядаємо зараз доповнення до 7-го, правильно? Пункт 18.13 ФАС ГКОЛЕС і пункт 18.13 ТОВ «Перія Україна». По ГКОЛЕСу те ж саме, що
що ми продовжимо термін укладання договорів та державної реєстрації, те, що ми зараз проговорювали. Хоча і колесу договір оренди було поновлено 16 лютого, тому ж там 2012 року. Що стосується ПЕРІ «Україна», договір оренди було поновлено 12.04.12 року. І хочу зазначити, що ПЕРІ «Україна» було попереджено про те, що у випадку неоформлення договору та державної реєстрації буде розглядатись питання про припинення права користування цією земельною ділянкою. Це було рішення Приморської міської ради 26.07.2013 року, коли було продовження терміну укладання договору до 15 вересня. Крім того, хочу зазначити по цим двом земельним ділянкам Геркулеса і ПЕРІ «Україна», що протягом вже 5 років ці земельні ділянки, ці два підприємства, вони не використовують згідно цільового призначення. Ви стоїте на переку, дивіться, використовують чи не використовують? Добре, Геркулес використовує. Геркулес не використовує. Давайте казати про Геркулес. Геркулес не використовує. ПЕРІ було попередження про те, що у випадку незаключення, неоформлення державної реєстрації буде припинено право користування. Це пропозиції. Тому пропозиція ці два пункти зняти. Ставлю на голосування зняти два пункти стосовно ПЕРІ і Геркулеса. Хто за, хто проти? Хто проти? Три. Утримався. Чотири утримання. Не підтримується. Які ще правки? Будь ласка, час відновити. Не правки, я хотів взагалі сказати щодо доповнення. Як ми знаємо, це сьоме і доповнення сьоме. Було прилюднено на сайті міської ради 61 пункт, винесених пунктом сьомим. Але загалом ми зараз розглядаємо в сукупності з доповненням до цього питання 124 питання. Тобто внесли з порушенням закону і з порушенням регламенту ще додатково 63 питання. Це складає 51% від загальної кількості внесених питань. Тобто фактично я всім говорю про те, що це пряме порушення закону і регламенту Приморської міської ради. Тому я голосую взагалі проти цих питань. Дякую. Ну, ми включили доповнення. Вже сьоме включили доповнення. Світлана, наголосіть правки, які були на комісії. На комісії були наступні правки. Пункт 14.7. Виключити слово «будівництво». Залишити для обслуговування. Пункт 14.10. Почекайте. Хто за дану правку 14.7? Для обслуговування. Хто за, прошу голосувати. Хто проти? Один проти. Утримався. По пункту 14.10 була пропозиція депутатської комісії відмовити в зв'язку з невикористанням земельної ділянки за цільовим призначенням, не освоєнням земельної ділянки. Будь ласка. Пропозиції профільної комісії відмовити. Пункт 14.10. Хто за, прошу голосувати. Хто проти? Один проти. Утримався. Також була правка в пункт 25.5, що стосується фірми товариства «Геркулес». І там якраз може відповідь на питання, що нам довго не вкладають, тому що в них збільшилась площа обмежень. І слова, правка заключається в наступному, слова «НІХ 00185Г» доповнити землі обмеженого користування. Також з них 02027Г теж уточнить, що це землі обмеженого користування. Уточнення є в цифрі, уточнення, що це з'являється землями обмеженого використання. Хто за дані правки, прошу голосувати.
Хто проти? Утримався. Будь ласка, які ще зауваження? Також було доповнення до проєкту рішення додати пункт, замість пункту 14 в основному рішенні, яке буде 20-м пунктом в об'єднаному рішенні, і звучати воно буде таким чином. Надати дозвіл на виготовлення технічної документації землеустрою по оформленню права користування, договору оренди, зміни ділянки, на якій розміщено майно, що є власністю громадянина Кашинського Петру Григорьовичу, на земельну ділянку орієнтовною площею 00600 га для будівництва та обслуговування кафетерію з полегшених конструкцій з літнім майданчиком по вулиці Шалом Алейхома 66. Хто за дане доповнення, прошу голосувати. Хто проти? Де? Утримався? 1, 2, 3, 4, 5. Рішення прийняте, будь ласка. Які ще є запитання? Пункт 4, пункт 11. Знову питання стосується сервітуту. Я свою позицію висловлював, то на підставі цього пропозиція зняти ці питання голосування. Пункт 4, пункт 12. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Зняти. Раз, два, три, чотири. Хто проти? Утримався. Раз, два, три, чотири. Рішення не приймається. Будь ласка, які ще є допомоги? Будь ласка. Пункт 14.11. Оновляємо договір оренди виробничим товаришем в фірмі «Стиль». Згідно матеріалу, вони укладаються договор 11.07.2007 року. Згідно матеріалу, які ознайомився, вони звернулися з заявою на поновлення договору оренди за 1.08.12 року, тобто після закінчення терміну, не за місячний термін, як визначено законом, звернуться з листом із проєктом додатковою проєктом угоди, а звернулися пізніше. Фактично, в разі, якщо орендант продовжує користуватися земельним ділянкою, то можна, якщо ми почитаємо статтю 33 поновлення договору оренди, я знаю позицію міської ради щодо цього питання. Якщо вони не звернулися з листом, якщо ми не звернулися з іншою пропозицією, то нам нічого не дає можливості їм. Міська рада не порушує закон в частині в тому, що поновлює договор оренди. Але я хочу свою. Але вони можуть і не звертатися, тому що згідно. Так я вам дещо зачитую. Згідно того, що читаємо, цей договір буде дійсним. Читаємо статтю 33. До листа повідомлення про поновлення договору оренди землі орендар додає проєкт додаткової угоди. Це пункт 3. Четверта частина. Орендодавець у місячний термін розглядає надісланий лист. Розглядає, так? В нашому випадку не розглядає. У разі, якщо орендар продовжує користуватися земельною ділянкою після закінчення строку і за відсутнім протягом одного місяця, то продовжується на тих самих умов і за тих ж самих обставин, передбачені цим договором. Але, що ми бачимо в даному, законом чітко прописано, що до листа повідомлення про поновлення, тобто орендар повинен звернутися до міської ради з листом і додатковою угодою. Він цього не зробив. Тому ви трактуєте так закон і статтю 33, а я її трактую навпаки. Якщо орендар не звернувся з листом, то він не має права, і у нас є підстави, не поновляти договір оренди. Так якщо ви погоджуєтесь, то на які підстави ми зараз поновлюємо? Але я погоджуюся зовсім із іншим. Дивіться, ви правильно говорите про те, що можна і так трактувати, можна і по-іншому трактувати. Але сьогодні ми розглядаємо звернення про поновлення договору. Тобто ми або можемо продовжувати, або якщо в нас є підстави про відмову, ми мали б йому відмовити і повідомити. Він сьогодні міг би до нас не звертатися, і договір цей був би чинний на той термін з тими умовами, які діяли до закінчення договору. Так чи ні?
Ну ви ж так тільки що щойно протокол. Я слухаю, а тепер я хочу свою позицію висловити. Стосовно, щоб не було таких більше нюансів і таких, що зараз ми виносимо і суперечливі рішення приймаємо. То перше, зобов'язаю, це ваша організаційна функція щодо земельної відповіді, щоб вони своєчасно вимагали від орендарів надання листів, або ми своєчасно зверталися до орендарів з вимогою продовжити термін договору, щоб не було таких випадків, які ми зараз бачимо. Ми поновлюємо договори оренди після того, коли вже строки подання пропущені. То це моя просто, як говорить, пропозиція щодо до міського голови. А так я все рівно пропоную зняти цей пункт. Хто за те, щоб зняти даний пункт, прошу голосувати. Я раз, два. Хто проти? Утримався. Раз, два, три. Рішення не приймається. Ставлю на голосування даний проєкт з проголосованими правками в цілому. Хто за, прошу голосувати. В цілому, даний проєкт в цілому. В цілому. Хто проти? Раз, два, три. Утримався. Раз, два, три, чотири. Чотири утрималось, рішення приймається. Розглядаємо питання про передачу земельних ділянок громадянам у власність, надання дозволів на виготовлення технічної документації, землеустрою щодо складання документів, що посвідчують право на земельні ділянки, надання дозволів на розробку проєкту землеустрою щодо відведення земельних ділянок, внесення змін до рішень правоохоронних органів. Будь ласка, Світлана Петровна, до основного проєкту рішення. Давайте таким чином. Проєкт рішення приймемо за основу. Хто за, прошу голосувати. За основу. Хто проти? Утримався. Один утримався. Є зауваження до основного проєкту рішення? У профільній депутатській комісії зауважень до повної права. Немає. Є? Питання є. Будь ласка. Основний восьмий пункт основний. Пункти, що стосуються знову сервітуту. Пункт 9.1, 9.2, 10.1, 10.2. Де ми через сервітути надаємо можливість встановлювати гаражі. І також до основного пункт 12.1 ми надаємо можливість розмістити гараж, надаємо земельну ділянку в оренду під гараж на прибутковій території. Тому пропозиція ці 5 пунктів зняти з голосування. 9.1, 9.2, 10.1, 10.2, 12.1. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за те, щоб зняти? Раз, два, три. Хто проти? Утримався. Три утримались. Хто утримався? Будь ласка, шановні. Раз, два, три, чотири. Чотири. Чотири утримались. Рішення не приймається. Будь ласка, які ще до основного питання? Хто проти? Утримався. Один утримався. Два. Хто за те, щоб включити доповнення 8 до проєкту рішення? Комісія пропонує його включити. Доповнення до проєкту рішення. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто проти? Утримався. Чотири. П'ять утримався.
Будь ласка, які є запитання до доповнення? Будь ласка. Знову-таки пропонується на розгляд 8 питання і доповнення до 8 питання. Загалом 90 питань вноситься на розгляд. Із них 39 було оприлюднено, і ми внесені дотримання регламенту і закону. Із них 51 питання винесено порушенням регламенту і закону, що складає 57% від загальної маси. У нас є зауваження до доповнення 8? Є. Будь ласка, наголосіть. Щодо пунктів 6.2, 55. Пункт 6.2. Пропонується, це передається завершити проєкт землеустрою щодо зміни цільового призначення земель господарського призначення на землі житлової та громадської забудови. По вулиці Чубинського, 22. Я нагадую, рішенням Бродської міської ради від 24.11.11 року було передано власність ділянки для ведення особистого селянського господарства по вулиці Чубинська, 24 та 18. Рішенням Бродської міської ради від 7.06.12 року було змінено цільове призначення земельних ділянок із особистого сільського господарства на землі житлової та громадської забудови по вулиці тих самих вулицях. Пунктом 10.2. цього рішення було надано безоплатну земельну ділянку для ведення особистого селянського господарства. Так само і стосовно вулиці по вулиці Чубинська, 20. Як ми знаємо, згідно генерального плану міста, дані земельні ділянки з самого початку були землями житлової та громадської забудови. Тобто, виділення, відповідно до законодавства, виділення земельних ділянок повинно відповідати містобудівній документації. Начальник управління архітектури Рибакова мала відмовити у наданні даних земельних ділянок для ведення особистого сільського господарства. Тобто, фактично, ну, не передбачено. Ми розглядаємо проєкт землеустрою. Що? Ми розглядаємо питання затвердження. Я всім просто нагадую, що це відбувається певна схема. На сьогодні затверджено зміни до детального плану, що це є багатоквартирною житловою забудовою. Незважаючи на це, земельні ділянки по вулиці Чубинського продовжують надаватися від ОСГ. Я хочу поставити відео. В період з березня 2011 по липень 2012 року по вулицям Чубинського, парна сторона, було роздано 10 земельних ділянок, з них 5 під ОСГ, і вже змінено призначення на забудову, до речі, 5 під будівництво. Надано дозвіл ще на 6 земельних ділянок, з них 3 для особистого селянського господарства, 3 для забудови. Так як дані земельні ділянки знаходяться поруч, то всі, в принципі, підстави вважати, що в майбутньому це буде схема реалізації, яку ми бачили, наприклад, від Альянсу Новобуд, де просто-напросто земельні ділянки купилися двома власниками тому Альянсбуд, і там виросла багатоквартирна житлова забудова. Уявіть парадокс цього всього. Згідно детального плану, це землі багатоповерхової житлової забудови, а їх виділяє від ведення особистого селянського господарства. Ну це не тільки в Україні, мабуть, таке може відбуватися, і може бути. Ваші пропозиції по пункту 6.2. Вам це навіть не цікаво. Прокурор сидить, йому це не цікаво. Як можна згідно... Не цікаво. Як можна згідно з деталями... Є... Ще є... Це також щодо... Я хочу повідомити і одразу щодо... пункту 10.5. У вас відкриті пропозиції до проєкту рішення. Я маю право висловити свою думку, а потім задати пропозицію. Ми зараз йдемо по пропозиціям до проєкту рішення. Скажіть, будь ласка, ваші пропозиції, а потім перейдемо до обговорення. Це ж різні речі. Ви наче сказали по-іншому, перед цим. Моя пропозиція – зняти з голосування. І обговорення вважається таким, що закінчується. Хто за те, щоб зняти пункт 6.2 і 10.5? Прошу. Хто за? Раз, два, три. Хто проти? Thank you.
атмосферу. Утримався. Раз, два, три, чотири. Утримався. Це теж потрібно. Так. Є ще запитання? Зауважіть. Статус, будь ласка. Запитання. Пункт 12.4 і 12.5. Фізична особа Бойко Оксана Петрівна звертається із заявою з приводу зміни цільового призначення земельних ділянок. Але питання наступне. Якщо у Бойки є земельна ділянка, це 12.4, особисте селянське господарство, вона звертається з проханням поміняти його на будівництво і обслуговування багатоквартирного житлового будинку. Тобто із земель сільгосппризначення зразу міняємо на багатоквартирне. 12.4. 12.5, тому що воно пов'язує. Та ж сама людина, Бойко Оксана Петрівна, звертається із заявою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки 10 соток із будівництва обслуговування житлового будинку господарських будівель і споруд на будівництво обслуговування багатоквартирного, знову ж таки, житлового будинку. Виникає питання, чому воно так відбувається, чи може взагалі фізична особа мати земельну ділянку цільовим призначенням під будівництво і обслуговування багатоквартирного житлового будинку. Вона звертається як фізична, не як СПД, котра має там ліцензію на будівництво, котра веде діяльність по чому, і не як підприємство, як фізична особа. Вона має право згідно земельного кодексу. Ви вважаєте, що вона не має? Ну, заборона є? Має чи немає? Має. Я питання задаю. Є заборона в законі про те, що фізична особа не має права мати у власності земельну ділянку під будівництво багатоквартирного житлового будинку? Ну, якщо 12.5, у неї так є земельна ділянка, цільове призначення, шановний депутат, ви депутат цього? Мене питання. Ви знаєте, чому так відбувається по Бойко Оксані Петрівні? Я знаю, чому відбувається, але питання вирішено. Так дайте відповідь колегам. Можливо, хтось не знає. Є фірма «Атлант», котра домовилась, да, тому що це не купила, оскільки земельні ділянки залишаються у власності Бойка. Домовилась попередньо, да, з тим, щоб цей будинок купити і на цій земельній ділянці побудувати чи організувати стоянку згідно із проєктом на будівництво того масиву. Але питання вийшло. Чого Атлант? Ми тоді розпочнемо. Атлант не є забудовником. Там дві земельні ділянки. Одна на відділ капітального будівництва, інша на Міністерство внутрішніх справ. Атлант, заключений угодою з ВКБ і з ФБС, є забудовником. В зв'язку з тим, що дана територія йде під реконструкцію житлового фонду. Там три будинки, плюс приміщення статистики йдуть під знесення. Ви це знаєте, про те, що не побудовані норми, зобов'язані, забудовники, побудувати кількість паркомісць, все інше, дитячі майданчики по всім нормам. Він викупив земельну ділянку громадянки Бойко Оксани Петрівни і її просто не переоформлював на юридичну особу. Житловий будинок також він викупив. Сьогодні цей житловий будинок є у власності Атланта. Так, Василь? Так, почекайте, якщо він викупив, то відповідно повинна звертатись не Бойка, а покупець вже. Він не оформляв. Я так розумію, що людина просто отримала договір купівлі продажу, він не оформляв. Земельна ділянка. Дивіться, на сьогоднішній день власник земельної ділянки, це хто, Бойка чи Атлан, чи інша особа? Я думаю, що перевірити. Хто з юридичної сторони має право власності на цю земельну ділянку? Юридично. Добре, супер фіксує. Це користування чужої земельної ділянки під забудову, укладений між фірмою «Атлант» і громадянкою «Бойко». А державний акт на сьогоднішній день на Бойко. Право власності не перекладається. Добре. Ваші пропозиції. Я просто хочу пояснити, може хтось згадуєте, чому це саме так зроблено. То я поясню, що юридичній особі дуже складно, не те, що складно, а не передбачено якраз законом, із земель особисто селянського господарства перевести в землі житлової та багатоквартирної
Це просто неможливо по закону. Тому просто закон в даному випадку обходять. Приймають рішення щодо зміни цільового призначення із ОСГ під багатоквартирну житлову забудову для фізичної особи. От де сидить камінь і де сидить суть цього питання. Так, що питання було піднято вірно, але суть – це схема просто реалізації, така схема реалізації. Депутат Михайло, будь ласка. Ні, це питання, чому неможливо? Ні, я не говорю, що для громадянина, для фізичної особи неможливо. Для юридичної. Ти від мене чув? Для юридичної чому неможливо? Для юридичної абсолютно неможливо. Якщо юридична фірма буде займатися фермерське господарство, вона може його перевести в товарне виробництво, землю особисто селянського господарства. Але не юридична фірма, яка займається будівництвом і все інше. В суті, когда ж не внимаєшся. Купили цей дом давним-давно у Бойка. Голосуйте, голосуйте. Що це ж ти вредливий до Донецька? І це смішно. Щоб говорити зі своїми та обговорення, які тут є. Дивіться, на нас покладений соціальний обов'язок. Давайте конкретно, що хтось тут попір слова не казав, що якісь там схеми закладені і інше. Конкретно всі ситуації. Всі знають, що будинок збудований. Всі знають, що згідно проєкту потрібні додаткові місця паркування стоянок. Яка схема тут реалізовується? Хто там буде будувати? В даному випадку, що ми тут бачимо корупційного? Ми зараз на цій темі спекулюємо, а ми повинні виконувати соціальний обов'язок. Я не бачу тут жодних підстав для якихось маніпулювань, якихось зловживань. Давайте так, якщо в майбутньому виникати буде таке питання, як ви кажете, ми будемо дивитися, чітко його розглядати. Вже побудований будинок, на цій території вже неможливо нічого збудувати. А ми зараз встаємо і обговорюємо, замилюємо очі. Тим більше знімають камери, потім хтось десь там скаже, що спекуляція знову. Я в подальшому всіх закликаю утриматися від таких питань. Дякую. Хто за те, щоб підтримати даний проєкт рішення в цілому? Хто за? Хто проти? Раз, два, три. Проти. Утримався. Два, три, чотири. Чотири утримався. Рішення приймається. Розглядаємо питання про внесення змін і додаток до рішення Броварської міської ради 21.04.2011 за номером 213/2006 про проведення інвентаризації земель державних комунальних власностей в межах міста Броварів. Будь ласка. Зазначений проєкт рішення відносно до засідання профільної депутатської комісії по зазначеному проєкту рішення доповнити до уваження є проведено. Є пропозиція даний проєкт рішення підтримати за основу. Прошу голосувати. За основу. За основу. Хто проти? Утримався. Рішення приймається одноголосно. Є зауваження, заперечення до даного проєкту рішення? Зауважень, заперечень немає. Розглядаємо даний проєкт рішення прийняти в цілому. Хто за? В цілому. Хто проти? Утримався. Два утрималися. Рішення приймається. Розглядаємо питання про затвердження договорів оренди земельних ділянок, договорів про внесення змін до договорів оренди земельних ділянок, договорів про встановлення особистого строкового сервітуту, договорів купівлі-продажу земельних ділянок несільськогосподарського призначення. Даний проєкт рішення пропонує прийняти за основу. Хто проти? Один проти. Втримався. Немає. Є запитання до даного проєкту? Запитань, зауважень, заперечень немає. Ставлю на голосування даний проєкт рішення в цілому. Прошу голосувати. Хто проти? Два. Утримався. Два. Три. Рішення приймається. Розглядаємо питання про надання дозволу на проведення експертної грошової оцінки земельної ділянки для подальшого продажу власності. Додатковий дозвіл. Хто за те, щоб даний проєкт рішення підтримати за основу, прошу голосувати. Хто за? За основу. Хто проти? Утримався.
Три утримались. Будь ласка, які є запитання, зауваження? Запитань, зауважень, заперечень немає, ставлю на голосування дати проєкт рішення в цілому. Прошу голосувати. Хто за? В цілому. Хто проти? Утримався? 5. Розглядаємо питання. Розглядаємо питання про внесення змін та доповнень до рішення Приморської міської ради 29.12.2011 номер 504-17-06 про затвердження програми соціально-економічного та культурного розвитку міста на 2012-2016 наступний міський. Буде доповідати Загумен Микола Васильович, депутат Приморської міської ради, начальник управління Дане питання стосується змін до програми. Воно ретельно розглядалося на комісії з питань бюджету. Відповідні зміни були підтримані, тому прошу і вас підтримати даний проєкт рішення. Є пропозиція даний проєкт рішення підтримати за основу. Прошу голосувати. Хто за? За основу. Хто проти? Утримався? Тримається одноголосно. Нема зауважень, за. Зауважень, заперечень немає, запитань немає. Ставлю на голосування даний проєкт рішення в цілому. Прошу голосувати. Хто проти? Утримався? Приймаємо одноголосно. Розглядаємо питання про затвердження плану діяльності з підготовки проєктів регуляторних актів на 2013 рік. Це обов'язкова процедура для прийняття проєктів регуляторних актів. Тому в даній редакції було розглянуто на комісії з питань законності та правопорядку. Зауважень не буде. Є пропозиція даний проєкт рішення підтримати за основу. Прошу голосувати. Хто проти? Утримався? Тримається одноголосно. Є зауваження, заперечення? Запитання? Немає. Ставлю на голосування даний проєкт рішення в цілому. Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримався? Тримається одноголосно. Розглядаємо питання про внесення змін до рішення Приморської міської ради 29.12.2011 з номером 506-17-06 про бюджет міста на 2012 рік та додатки 123-317. Буде доповідати пану Марчуку Дмитра Олексійовича, начальник управління фінансів. Будуть ваші версії проєкт рішення про внесення змін до бюджету міста 2014 року. В свою чергу хочу зазначити, що необхідність проведення даних змін викликана тим, що для отримання юридичних та фінансових зобов'язань на заробітну плату працівників освіти було недостатньо коштів на жовтий місяць. Тому в результаті проведеної роботи фінансового управління детального аналізу видаткової частини бюджету міста в розрізі кожного розпорядника коштів, в результаті чого в проєкті даного рішення відображено зменшення призначень по кожному розпорядника коштів, по кожному збору функціональної класифікації, які в результаті економії всіх статей затрат, в тому числі по всіх програмах, були, які не були використані станом на 1.10.12 року. Загальна сума, яка складає 4.165.000 гривень, була знята і направлена на управління освіти з метою своєчасного забезпечення нарахування, реєстрації та виплати заробітної плати під працівникам. Також в даному проєкті відображені збільшення доходної частини спеціального фонду по єдиному податку фізичних на суму 1.181.000 гривень, які направлено на поповнення статутних фондів комунальних підприємств. І в даному проєкті також відображені рішення Києвобради щодо виділення додаткових субвенцій. І хочу звернути вашу увагу, що в зв'язку з рішенням Київської обласної ради. Давайте ви пропонуєте наголосити ці зміни. Давайте ми голосуємо даний проєкт рішення за основу. Прошу голосувати за основу. Хто проти? Утримався?
приймаємо до голосу. Будь ласка, наголосіть, який звонок. У зв'язку з тим, що було рішення Київської обласної ради від 13 жовтня 2012 року про додаткову субвенцію з державного бюджету, місцевого бюджету на виплату допомоги сім'ям з дітьми, малозабезпеченим сім'ям, інвалідам дитинства, дітям-інвалідам та тимчасової державної допомоги дітям на суму 5 мільйонів 363 500 гривень. В результаті цього в пункті першому доходної частини загального фонду збільшення доходної частини бюджету міста на суму не 130 тисяч, як вказано в проєкті, а буде 5 мільйонів 490 тисяч 500. І також в видатках по загальному фонду буде збільшення видаткової частини бюджету міста на 5 мільйонів 439 тисяч 500. І в даному пункті буде підпункти 1.1.3. Допомога у зв'язку з вагітністю пологами сума 10 тисяч, 1.1.4 допомога на догляд за дитиною віком до 3 років на суму 730 тисяч гривень, одноразова допомога при народженні дитини на суму 4 мільйони 5 тисяч 500, допомога на дітей з одиноких матеріалів на суму 250 тисяч гривень, тимчасова державна допомога дітям на суму 25 тисяч гривень, допомога при усиновленні дитини на суму 10 тисяч гривень і державна соціальна допомога інвалідам дитинства та дітям інвалідам на суму 33 тисячі гривень. Є пропозиція дані зміни на оголошення включити до проєкту рішення. До залу пропозиція. Хто проти? Утримався. Тримаємо до голосування. Є зауваження до проєкту рішення? Зауважень, заперечень немає. Ставлю на голосування даний проєкт рішення. Це прошу голосування. Хто проти? Утримався? Тримається одноголосно. Ще декілька питань. Давайте будемо уважні, послухаємо те, що доповідачі доповідають. Рішення приймається одноголосно. Розглядаємо питання про встановлення місцевих податків і зборів до віри. Даний проєкт рішення виноситься на ваш розгляд про встановлення місцевих податків і зборів в новій редакції, в зв'язку з тим, що на протязі поточного року відбулось багато змін згідно податкового кодексу, враховуючи всі зміни, станом на сьогоднішній число, винесено рішення у новій редакції. Є пропозиція даний проєкт рішення підтримати за основу. Прошу голосувати. Хто проти? Утримався. Тримається одноголосно. Є зауваження? Будь ласка. Будь ласка, от пункт 2, 3, 4. За здійснення діяльності у сфері розваг на квартал. Да? Розмір. І перший пункт. Для використання грального автомата у дужках іде розшифровка. Грального автомата кран-машина, ну ми розуміємо, що грального автомата, на якому проводяться дитячі ігри, і наступне, іншого грального автомата, призначеного для проведення платних розважальних ігор. Цей даний пункт повністю процитований з додаткового кодексу. Тобто під цю формулювання можна писати, які гральні автомати, які були заборонені з однорукими бандитами. Ні, звичайно, тут конкретно встановлено, і даний пункт. Це цитата з податкового кодексу, це не я його придумала. Це повністю з податкового кодексу, можна підняти кредит. Наскільки я розумію, пункт 2, 3, 4, останній абзац для проведення інших оплатних розважальних ігор. Це також видачка звідти? Так. Будь ласка, запитання за ваші. Є пропозиція в цілому. Хто за, прошу голосувати. Розглядаємо питання про затвердження програми створення страхового фонду і документації міста на 2015 року. Шановні колеги, ну хвилинку уваги, ще декілька питань. Дана програма розроблена відповідно до закону України про страховий фонд консультації України. Значить, міський страховий фонд документації.
документації, далі СВД, це банк документів на об'єкти будівництва, продукцію, які мають важливе значення для сталого функціонування економіки міста, об'єкти систем життєзабезпечення населення, транспортні зв'язки та потенційно небезпечні об'єкти на об'єкти культурної спадщини, які розташовані на території міста. Створення страхового фонду документації виконується шляхом мікрофільмування проєктної документації будівництва систем життєзабезпечення будівлі, продукції та закладення на збереження у сховища північного регіонального центру СВД. Дана програма розроблена на підставі обласної програми. В неї внесено три об'єкти. Якщо згідно додатку, сюди входить товариство домобудівний кандидат «Меркурій», «Броварський завод пластмасу», «Броварська філія експлуатації газового господарства», ВАТ «Київоблгаз». Фінансування цієї програми забезпечується за рахунок коштів підприємства. Шановні колеги, є пропозиція даний проєкт рішення підтримати за основу. Прошу голосувати. Хто проти, утримався, приймається одноголосно. Є запитання? Є пропозиція даних проєкт рішення підтримати в цілому. Хто за, прошу голосувати. Хто проти, утримався, приймається одноголосно. Дякую. Розглядаємо питання про схвалення угоди про примирення сторін під час касаційного провадження. Ви депутати Павло Мірзоєв, Арсена Валентинівна, начальник юридичної ради. Шановні головуючі, шановні присутні, на ваш розгляд пропонується проект рішення про схвалення угоди про примирення сторін. У вас є додаток, сама угода є. Є пропозиція даний проєкт рішення підтримати за основу. Прошу голосувати. Хто проти? Утримався? Один утримався, рішення приймається. Будь ласка, які є доповнення? Значить, поки готувався, були роздані вам матеріали, але трошки у нас були внесені зміни. Значить, пункт 3.3 буде звучати в іншій редакції. У вас є додатки до рішення? Є зауваження до додаткового пункту 3.3, який буде звучати в новій редакції. Ми можемо голосувати пункт 3.3? Хто за те, щоб він був такий в редакції, як вам роздали доповнення, прошу голосувати. Хто проти? Утримався? 3. Три утрималось, рішення приймається. Є зауваження до даного проєкту? Запитання? Запитань, зауважень немає. Пропоную даний проєкт рішення підтримати в цілому. Прошу голосувати. Хто проти? Утримався? 3. Утрималось, рішення приймається. Дякую. Шановні колеги, переходимо до питання рішення. Дайте свої пропозиції, як ви говорите. Відновлювати не можна, я розповідаю. Ні, будь ласка. Дозвольте довідати. Шановні депутати, якщо ви пам'ятаєте, ми приймали рішення, заключили договір з київським комунальним підприємством «Притулок для тварин», і буквально от на днях
казначейство провело проплату для цього підприємства, де буде це підприємство буде здійснювати відлов і стерилізацію тварин. На жаль, своєї такої служби, клініки в місті Провари у нас немає. Тому ми розглядаємо питання виділення земельної ділянки і поки що спілкуємося з громадськими організаціями, а також з клубами, які займаються дресировкою тварин, собак, для того, щоб створити таке підприємство у нас в місті. На жаль, до сьогоднішнього часу бажання такого у цих клубів у собаководів, на жаль, не виявлено. Тому відлов сьогодні заборонено законом, закон забороняє відлов та умертвіння тварин, тільки стерилізація і повернення назад в той же ареал. І тому, як сказав один наш дописувач, після того, як його стерилізують, він що гавкать перестане? Не перестане. І кількість не зменшиться, на жаль. Але іншого сьогодні не дано. Давайте пропозиції, коли крім цієї програми, вітаю. Хвилинку, я вибачаюсь, можливо, вітаю і одразу хочу сказати, що можливо, я може останній раз тут з вами, я тут виступаю як депутат міської ради, і от спочатку було сказано про вибори, хотів би просто сказати пару слів щодо цих виборів. Хотів спочатку відмітити позитивне. Це перше те, що навіть міжнародні спостерігачі визнали, що вибори по 97-му округу і по Броварам, сам день виборів і підрахунок голосів відбувся прозоро, чесно, без спроб сфальсифікувати. Знаєте, але я хотів звернути вашу увагу, я не хочу там говорити про якісь особистості, про результати, я хотів просто вас, як депутатів, звернути увагу на один важливий факт. Це те, що по місту Бровари, я говорю про місто, не про округ, 75% голосів люди віддали за три партії «Батьківщина», «Удар» і «Свобода». Я вибачаюсь, звертаю вашу увагу, що вони не підтримали правлячу партію і партію регіонів. Я хочу, щоб ви всі це спам'ятали. Це оцінка не чиясь особиста, не моя, не когось іншого. Це оцінка діяльності взагалі-то громадськості міста Бровари. І друге, це те, що також по мажоритарному округу 65% голосів було віддано за кандидатів в депутати, серед яких були й депутати міської ради, які займали, вибачаюсь, критичну позицію, не поділяли позицію керівництва Броварської міської ради. Сумарно за них віддано 65% голосів. Я теж не буду казати це чи гарно, чи добре. Я просто хотів би, щоб, вибачаюсь, дуже хотілося б, щоб міська рада дослуховувалась в першу чергу до громади. І просто вибори, вони як певний діагноз, це замір температури відношення громади до діяльності органу місцевого самоврядування. У мене просто є побажання дослуховуватись до громади. Дякую. Хто ще почалося? З собаками ще давай. Візьміть, будь ласка, з кожної комісії для того, щоб ми підготували конкретне рішення. Ми з вами неодноразово говорили. Скажіть, будь ласка, скільки відловити, щоб працювати з вами? 1547 гривень сьогодні подовжили комунальне підприємство. Одна собака. Відлов, стерилізація, троє суток, реабілітація і повернення назад. Давайте таким чином, запишіть, будь ласка, протокольне доручення. Кожна профільна комісія надасть свого члена для вивчення цієї системи.